З нового року вже друга хвиля подорожчання. Більшість ужгородських автошкіл з квітня підвищують ціну на навчання. На найпопулярнішу категорію «Б» – плюс 1000 гривень. Ціна за 2,5 місяці лекцій складе 5 тисяч. Хоча наприкінці 2016-го була 3,5. Таке подорожчання викликало підвищення мінімалки для працівників, ріст цін за комунальні послуги та найбільше вплинув, пояснюють, податок на землю. У нас 3,5 гектари землі, на яких розташовані майданчики для навчання, і практично податки на землю виросли 10 разів майже. Щомісяця ми сплачуємо більше 20 тисяч, 20 тисяч з половиною – це податок тільки на землю. Також впливає і прив'язка до іноземної валюти, адже всі деталі на автівки для занять необхідно купувати за долари. Про оновлення автопарку навіть не йдеться. Пояснюють, аби придбати хоча б одну машину, потрібно 10 років відкладати. Попри це, на навчання справжній бум. Зараз запис розпочався вже на червень. Інструктори ж розповідають, незабаром готуватимуть учнів зовсім по-іншому. Адже триває розробка нових екзаменаційних білетів. Наразі їх лише тестують на сайті сервісного центру МВС України. Там можна залишити навіть свої пропозиції. Білети розробляються для кожної категорії окремо. Ну, от, наприклад, в даних білетах є, з якою максимальною рисунком протектора, допустим, шини на грузовому автомобілі можна експлуатувати даний автомобіль. А людина здає екзамен на категорію Б. Б відноситься до легкових автомобілів. І таких питань є багато.